Всім привіт! Сьогодні вже рік, як Антонівський міст в Херсоні був зруйнований окупантами під час їхнього відступу. І сьогодні вийшла пам'ятно-обігова монета «Антонівський міст». В інтернет-магазині НБУ виставили на продаж ролики обігових монет по 25 штук за 423 гривні. В наявності в 10.00 було 10 тисяч ролів, на момент випуску відео в продажу залишалось біля 5 тисяч ролів. Тож, якщо ви бажаєте придбати, у вас ще є шанс. Хто не встигне онлайн, зможуть придбати у відділеннях банків. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.